Марія Рибчук займається виготовленням ліжників близько 40 років. Розповідає, цьому мистецтву її навчила свекруха. У селі Яворів на Коломийщині один ліжник майстриня виготовляє протягом тижня. До Івано-Франківська на виставку привезла 10 ліжників. Тут від обласної державної адміністрації вона отримує премію імені Параски Хоми. Основні такі ніби процес – це ткання, але треба перед тим підготувати сировину. Це треба постригти вівцю, помити вовну, потім її посушити, посортувати за відтінками. І якщо треба кольорової нитки, то треба спочатку зафарбувати, а потім вже підсушити. Потім, вже коли напрягли нитки, змотуємо, тчемо, далі знімаємо з верстата готовий виріб. Художник Богдан Татарчук – інший лауреат премії імені Параски Хоми. Йому присвоїли цю винагороду за серію творчих робіт з думкою про Україну. Сьогодні у приміщенні обласного навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття він представив 77 картин. Останній час працюю в такому сакральному мистецтві, багато читаю духовної літератури. Пізнаю щось нового, якого я не знав ще до тих часів. Безперечно, що пейзаж то є, теж переважає в моїх роботах, тому що, користуючись тою українською природою, яка є Прикарпаття, Карпатах, дуже вражає. Премію імені Параски Хоми заснували в 2018 році. Сьогодні її вручали вдруге. Заступник голови облдержадміністрації Євген Фарбай каже, грошову винагороду за наступну премію планують збільшити. Премія складається з двох номінацій. Членами комісії обласної премії було відібрано роботи і визначено переможців. Маємо сьогодні двох переможців. Це знані митці, одна з яких є майстриня ліжникарства з Косівського району і відомий художник з Тлумачини. Премія вручається в розмірі по 5000 гривень кожному. Також сьогодні вручили премію імені Володимира Поляка у галузі краєзнавства, яка започаткована у 2010 році. Представлена премія в трьох номінаціях. Один з лауреатів – письменник та краєзнавець Роман Киселюк. Я так відчуваю, що ця премія мені дана за той музей, який я зробив на дитячій туристській базі «Прут» в місті Яремч. Це, мені здається, було найбільш поважна підстава, щоб дати цю премію. Справа в тому, що, знаєте, переконати регіони східні, південні, центральні, треба мати чимось, треба бути конкретизованим і розуміючим. Ну і мені так десь це, я довго до того йшов, чим можна їх так зацікавити. Оксана Василик, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.